писала листи, але від його побратимів, які з ним знаходяться разом, я знаю, що він цих листів не отримував. Писала про те, що ми його чекаємо, що дуже сумуємо за ним, хочемо, щоб він поскоріше повернувся додому. Відбув на ротацію разом з побратимами 15 грудня 21-го року. І вони одні з перших прийняли бій 24 лютого. Виходимо на акції, щоб нагадати не тільки за свого сина, а взагалі за весь гарнізон Маріуполя. Вони найдовше в полоні. Їм було найтяжче. Боремося, ось їздимо на акції за всіх наших хлопців, за всіх дівчат. І дуже хочеться, щоб усі повернулись додому, не тільки полонені, і ті, котрі поранені, і безвісти зниклі, щоб знайшлися живі, здорові, неушкоджені, щоб усі повернулися.